Якщо ви думаєте, що один суцільний абсурдний мем – це вкиди російської пропаганди для росіян і українців, то ви ще не бачили справжніх мемів, які поширюють прихильники Москви на Заході. Мене звуть Мирослава Маркова, і це спільний проєкт VoxCheck та Центру протидії дезінформації РНБО, де ми розповідаємо про західних спікерів, що, свідомо чи ні, допомагають путінському режиму та поширюють його риторику у всьому світі. Сьогодні ми говоримо про Пепе Ескобара, бразильського журналіста, геополітичного аналітика і специфічного твіттер-блогера. Основні платформи, які Пепе Ескобар використовує, аби просувати наративи, дуже співзвучні з російською пропагандою, це його власна колонка The Roving Eye в китайському виданні Asia Times, власний YouTube-канал, а також YouTube-канал Денні Хайфанга, куди Ескобар час від часу приходить давати інтерв'ю. Крім цього, Ескобара часто запрошують як експерта поговорити про геополітику на різноманітні наукові майданчики. Але, як ви вже помітили, по-особливому бразильський журналіст виділяється у Твіттері. Тут Ескобар, окрім своїх експертних думок, ділиться фото російських можновладців із дуже компліментарними підписами. Наприклад, так він прокоментував візит міністра оборони Сергія Шойгу до Північної Кореї. Шойгу приймали як рок-зірку в Пхеньяні. Перший офіційний російський візит до КНДР на пострадянському просторі. Але особливе місце в його серці займає представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова, цитати якої він навіть підписує як «богиня Захарова», а іноді просто пише «суперзірка». Суперзірка. До теми російсько-української війни бразильський журналіст Пепе Ескобар звернувся лише після початку повномасштабного вторгнення. А особливого резонансу його експертні коментарі почали набувати з початку літа 23-го року. 15 червня в інтерв'ю Денні Хайфангу Ескобар просуває популярну серед псевдоекспертів тезу про те, що Україна вже програє у війні з Росією через некомпетентні та нав'язливі дії президента України, а США шукають шляхи його політичного або навіть фізичного усунення. І що вони роблять? Вони розробляють сценарій відходу. І очевидно, що вони кидають цим Зеленського під автобус. І з кожним днем, який проходить, це стає все більш і більш зрозумілим. Далі в цьому ж інтерв'ю він розповідає про приклад демократичності російської влади, на відміну від західної, адже росіяни мають право критикувати військове керівництво країни. Тож, з погляду Росії, це обговорюється найкращими російськими військовими аналітиками. І якщо звернутись до найкращих військових телеграм-каналів, кореспондентів в цій сфері, вони надзвичайно критикують Міноборони Росії. Це є свого роду просвітленням, особливо для нас, іноземців, читати російську військову критику їхніх власних військових. Це те, чого не існує тут, на Заході. Тут уже цілком зрозуміло, що Пепе як геополітичний аналітик абсолютно не обізнаний зі станом справ зі свободою слова у Росії, де навіть у законодавстві за використання слова «війна» замість СВО передбачено покарання. Це, звичайно ж, найвищий прояв свободи та демократичності. Але на відміну від решти західних псевдоекспертів, Ескобар не повторює фейк про розширення НАТО як причину російської війни проти України. Натомість він називає її американською війною з використанням НАТО проти Росії. Це американська війна з використанням НАТО проти Росії. Це номер один. Номер два – це війна проти Європи. Тому що одним з об'єктів неоконсерваторів, які розпочали цю війну, і хто працював над її початком мінімум 8 років, є деіндустріалізація Європи, розірвання економічних зв'язків між ЄС, а в особливості Німеччини і Росії, і утворення з Європи васала імперії. Тобто, на думку Ескобара, напад Росії на Україну був спланований американськими неоконсерваторами заради економічного відділення ЄС від Росії та створення з ЄС васала США. Ну а це вже не дуже унікальна думка. Таке російські пропагандисти розповідали роками. Щось схоже Ескобар знову повторив у серпні 2023-го, але згадав уже і про начебто провал українського контрнаступу і марність підтримки України. Because in terms of the counter-offensive, it's already dead. Бо контрнаступ уже мертвий. Він триває 3 тижні і вже мертвий. А контрнаступу 2.0 не буде.
По-перше, вони не мають кадрів кваліфікованого кадрового складу. По-друге, вони не мають зброї. По-третє, їх демілітаризують щодня та безупинно. У нас є чудові американські аналітики, такі як полковник Дуглас Макгрегор, Скотт Рітер і так далі. Всі вони, висловлюючись військовою мовою, говорять одне й те саме – це згубна справа. Справа практично закінчена. Люди в Німеччині, Франції та Італії, трьох провідних економіках Європи вже ставлять запитання. Я маю на увазі промисловців, академіків, дуже добре поінформованих людей, включаючи розвідників. Французи, італійці і так далі, вони кажуть, ми маємо знайти вихід із цього. Але це неможливо, тому що все контролюється у Вашингтоні цими страусійськими неоконсервативними психами. До речі, про те, наскільки чудові аналітики Дуглас Макгрегор та Скотт Рітер, ми розбиралися у попередніх випусках. Спойлер, такі ж компетентні, як Ескобар. Усі вони, як і Пепе, шукають винного у російській агресії проти України, перекладаючи відповідальність на кого завгодно, крім Росії. Але давайте перейдемо до ще більш рафінованої кремлівської пропаганди. Пепе Ескобар активно просуває наратив про те, що Україна – це терористична держава. Нещодавно він опублікував у Твіттері пост пам'яті, присвячений загибелі російської пропагандистки Дар'ї Дугіної, і свою статтю про обставини її смерті, написану рік тому. Нагадаємо, у серпні 2022 року у Підмосков'ї вибухнув автомобіль праворадикального філософа та ідеолога руського міра Олександра Дугіна. У ньому загинула його дочка Дар'я Дугіна. Вона поділяла ідеї батька, активно виступала на прокремлівських каналах та підтримувала вторгнення Росії в Україну. Говорила, що у веденні війни в Україні треба бути жорсткішими. Аж надто акуратно росіяни вели війну. А в кожному українському місті – Донецьку, Маріуполі та інших – треба влаштувати трибунал над військовими. Якраз вбивство Дугіної росіяни використали, аби розкрутити на повну наратив про те, що Україна – це нібито держава-терорист. Це було потрібно Москві одразу з кількох причин. По-перше, аби заявити, нібито з терористами перемовини не ведуть, а отже не треба прикидатися ні перед українцями, ні перед Заходом, ніби Росія прагне мирних домовленостей. По-друге, аби дозволити прямо і безстрашно на найвищому державному рівні артикулювати мету агресії – повну ліквідацію України як терористичного режиму. Але ви не повірите, хто підхопив наратив про Україну-терориста на Заході. Ось що пише у своїй колонці, присвячений смерті Дугіної, Пепе Ескобар. Пришестя українського іділ. Комік-кокаїнщик належним чином випередив будь-яку російську реакцію. Згідно зі сценарієм НАТО, яким його щодня годують, Росія, можливо, спробує зробити щось особливо огидне на наступному тижні. Це неважливо. Справжнє нагальне питання полягає в тому, наскільки серйозно Кремль і російська розвідка відреагують, коли буде остаточно доведено, що СБУ, НАТО підготували Дугінську операцію. Це київський тероризм біля воріт Москви. Це кричуща червона лінія. І відповідь пов'язана з повторною обіцянкою самого Путіна завдати удару по центрах прийняття рішень. Як бачимо, якраз такі спікери, як Ескобар, допомагають західній аудиторії схопити ті фейкові наративи, які інакше лишилися б максимум у межах кремлівських зливних бачків. Тому наша робота – викривати таких псевдоекспертів. Підписуйтеся на YouTube-канал Vox Україна та Центру протидії дезінформації, аби не пропустити нові випуски.